Сьогодні 5 квітня 2023 року, і запис здійснюється в стінах Роднянського ліцею номер 2, інтерв'юер Анжела Савченко і оповідач. Представтесь, будь ласка. Негода Людмила Миколаївна. І розкажіть трішечки про себе, про свою сім'ю, звідки ви родом, от, чим ви займаєтесь, яка освіта, про ваше вподобання. Мені 32 роки. Родом із Прилук, з-під Прилук, міста Прилук Чернігівської області. В Городні опинилася відносно недавно, тому що вийшла заміж за городнянця, проживала деякий час в Києві, а останні 2 роки вже ж переїхала на постійне місце проживання сюди. Маю 2 дітей, 7 років і 5 років, 2 хлопчики. Закінчила, маю 2 вищі освіти, Київський національний університет технологій та дизайну, спеціальність фінанси і метрологія. Деякий час працювала в банківській сфері, а наразі працюю бухгалтером. В якому закладі, якщо? Відділ культури, сім'ї, молоді та спорту Роднянської міської ради. Тобто з Городнянцем ви встигли познайомитися, і як вам, наскільки відрізняються городнянці від прилучан? Ну, я б сказала, що практично не відрізняються абсолютно. Тобто душевні люди, що там, так як це в межах однієї області, то зовсім трішки менталітет відрізняється. Тому що трішки культура все-таки, як і те, так як територіальна область все-таки велика, і Прилуки знаходяться в південній частині відносно, а Городня – північній, то, звісно, трішки відрізняється культура, трішки відрізняється менталітет, але загалом ми всі українці, тому… Чи подобається вам в Городні? Після Києва, наприклад. Подобається. Я таки не змогла прижитися в Києві, так, ну, побачите. Не змогла прижитися в Києві, тому що транспорт, дуже такий темп життя прискорений, постійно прискорений і не встигає жити взагалі, тому що все-таки реалії життя там зовсім інші. І великий потік людей, постійно потрібно не задумуватися про те, що ти відчуваєш, а просто встигати, йти за цим темпом. А тут можна якось трошки на собі акцентувати увагу. Ну, от в моєму випадку це так. Можливо, хтось інший по-іншому сприймає, але у мене це так. Тобто діти народилися, я так розумію, в Києві. В Києві. Так. А як дітям життя в Городні після Києва? Ну, дітям набагато простіше, я думаю. Так, там більш насиченіше було майданчики, розважальні центри і так далі. Тут у них зовсім інші розваги, але вони вільніше себе почувають. І, по-друге, постійно бабуся, дідусь поряд, а там не вистачало цієї турботи. От, і я вважаю, що їм тут все-таки набагато вільніше. І нема такого контролю батьківського, надмірного, тому що в великому місті, хочеш не хочеш, все-таки контроль має бути більший. Ви проживаєте самостійно чи з батьками? З батьками. І це приватний будинок? Приватний будинок. Я так розумію, що влітку діти виїжджають і в іншу частину Чернігівщини, десь по можливості, так? Тобто от в них є такий досвід. А чи відчули ви за ці роки, що ви тут проживаєте в Городні, специфіку прикордонних територій чи ні? Чи вона ніяк не давалася в знаки в повсякденному житті? Ну, раніше ми про це менше задумувались, по-перше, і сприймалось це все як належне. Тож те, що постійно йде у нас, ну, сполучення було транзитне, так, і ми бачили постійно, да, фури приїжджають постійно. Це перше, що я приїхала, я звернула увагу на те, що це сполучення.
були рейси, у нас працював автовокзал. І рейси сполучення з Білорусією і Росією були постійні, і, в принципі, воно працювало. І ну, я, на той момент ніхто, мабуть, не задумувався, що може бути в майбутньому. А в родині чоловіка, можливо, є родичі, які проживають в Росії чи в Білорусі? Так, є. Я думаю, що тут майже в кожного є. А наскільки от підтримувалися з ними стосунки, якщо ви знаєте? Раніше підтримувалися, на свята віталися, приїздили вони. Це, от, наприклад, у моїй свекрухи рідний брат, тоді, коли закінчив навчання, його перерозподілили, і він поїхав працювати в Росію. І коли він був іще живий, він приїжджав, я ще його пам'ятаю, він приїжджав. І теж такого кордону, між він приїжджав сюди і починав говорити нашою мовою одразу ж. От. А наразі його діти лишаються там. І вже такого контакту після того, як почалася війна і почались непорозуміння, тому що інформаційно ми знаємо одну інформацію, їм подається інша інформація, виникає конфлікт. Ну і так вийшло, що ми, по суті, вже не маємо такого спілкування взагалі. 24 лютого 22-го року ви прокинулися від чого? Вас розбудив телефонний дзвінок, чи якісь звуки вибухів, чи, можливо, якийсь інший спосіб? Нас розбудила мама, зайшла рано вранці, збудила, сказала, що почалася війна. А їй подзвонила подруга. Ну, у нас так виходить, що будинок знаходиться в такому місці біля річки, де у нас такі звуки вибухів з цієї сторони доходять дуже глухо, і так як пластикові вікна, ми не одразу почули. Це вже пізніше, ми вже добре почули. А з самого початку так саме був перший телефонний дзвінок, і вона збудила. Коли ми вже прокинулися, вийшли на вулицю, вже чітко було чутно. Дуже гучно, дуже голосно і часто. Яка була от ваша перша реакція, можливо, за певний час уже рішення родині, як діяти? Ну, насправді, те, що буде війна, вже говорили давно. Ну, були здогадки, і це висвітлювалося і в інформаційних джерелах, і так далі. Але ми, хоч мільйон раз в голові у себе прокручуєш свої дії, але коли настає така ситуація, для кожного стресова зразу губишся і не розумієш, що далі діяти. Ми взагалі прокинулися, це був робочий день. Дзвінків особисто з роботи не було, що робити, що якщо би хтось знайшовся якийсь такий, людина більш зібрана і скерувала, ми б зробили, мабуть, все, що нам сказали. Сказали би взяти сумки, виїхати. А так ми, мабуть, години-дві не знали, що нам робити. Ми не знали, що нам робити. Я пам'ятаю, що перше, що я попросила чоловіка поїхати заправити машину одразу. І от якось так от був якийсь, не знаю, вакуум, булька. Ми пам'ятаю, що документи збирали, пам'ятаю, що речі, я планувала ліки, речі, отак от в голові в себе починала збирати. Збирала і не знала навіть, що зібрала. Тобто пам'ять не записувала. От я поклала річ, я вже не пам'ятаю, що поклала. Тобто абсолютно відрізало реальність від розуму. Просто нуль. Я розуміла, що топчусь просто на одному місці, що потрібно щось робити просто для того, щоб робити, щоб чимось займатися і не сидіти на місці. От, і вирішила поїхати в центр міста для того, щоб дізнатися, подивитися, що як розпитати. Я не знаю, чому я так не могла лишатися вдома. На цей момент
поки я збиралася в центр міста, чоловік поїхав заправляти машину. І щойно там буквально проходить хвилин 5 і роздається вибух такої сили страшенної. Ми недалеко від заправної станції. І я, якщо чесно, думала, що заправну станцію розбомбили. Я тоді, в той момент, взагалі в мене все обірвалося. От це такий був перший, самий стресовий, не те навіть, як війна почалась, бо тоді якось воно все не так сприймалось. А тоді, коли оцей роздався вибух зовсім близько, і такого звуку раніше я не чула ніколи. От, а це зірвали міст. Це зірвали міст. І все, ну, це вже ж для того, щоб не пройшли російські війська далі, щоб трошки їх зупинити, були прийняті такі міри. А я, з'їздивши в центр міста, ще заїхала на роботу. Всі прийшли на роботу, всі, мабуть, так, як я, шукали, що робити. Всі були на робочому місці. 24 лютого. Це шукали колективної думки, так, таке в'єднання, в спільному. Ну, бо ми були не готові. Хочеш, що ми раніше чули про те, що може бути, що це реально, але до останнього всі і відмовлялись не те, що вірити, але це звучало трохи в наш час, в 21 столітті, просто чимось таким нереальним. От, і коли ж настав цей момент, ми були всі не готові. Я не знаю, хто, можливо, там військові і так далі, вони діяли інакше, а цивільне населення трошки все було. Коли ви прийшли на роботу і зібралися ваші колеги, які, ну, версії висували, які ідеї, тобто які рішення звучали? Як діяти в такій ситуації? Звучали більшість такі, що приходили на гарячу голову швидко евакуюватися, можливо. А це ще було можливо, тому що хоч тут і міст зруйнований, але в принципі були шляхи, щоб виїхати. Вмовляли мене, щоб я взяла дітей і швидко поїхала. Але це все було так, спонтанні такі рішення, необдумані рішення. І багато хто так не знали, що робити, що купувати, чим запасатися, наскільки, як надовго продовжиться ця війна, ніхто нічого не знав. Тому обговорень таких конструктивних було зовсім мало. Тобто були спонтанні. І вирішили швиденько, проїхали перші БТРи за вікном, якраз через центр міста. І ми швиденько по будинкам. Ми зразу покинули приміщення конкретно. Ну, от наш кабінет ми покинули приміщення, тому що це було надзвичайно страшно для нас. Ми перший раз побачили військову техніку у дії, по суті. Ну, хоча вони просто проїхали, але... І я вже вирушила додому після роботи. І вирушила у такому стані, я теж пам'ятаю, виїхала з роботи, пам'ятаю ще цей відрізок, коли я буквально трішки виїжджаю з роботи, а наступний відрізок, коли вже під'їжджаю додому. Тобто настільки це все було стресово, що я навіть не знаю, не то підсвідомість вже так нас захищала, можливо, щоб ми менше впадали в цю паніку, що просто отак от навіть з відрізками було цей перший день, 24 число, а з наступного дня все пішло повільно. Наступного дня, вже з 25-го, таке відчуття, наче година за добу йшла. Така була, уповільнення. Уповільнення, було повільнення, і кожну деталь вже запам'ятовували, і повільно час ішов, дуже надто повільно. І мені здавалось, ми стільки встигали всього за оцей час обдумати, зробити і так далі, що от в порівнянні з першим днем, наскільки усвідомлення приходить, і ти інакше починаєш жити, вже пристосовуєшся до тих реалій, інакше починаєш жити. А дзвонили ваші родичі, батьки, от, ну, хто на прилученні? Так. Так, і які їх, ну, були пропозиції до вас, можливо, і їх розмови там, як
ну, як діяти? Ну, вони одразу просили приїхати до них. Говорили, що треба брати дітей, одразу приїжджати. Ми все-таки далі знаходимося від кордону. Хоча я запевняла протилежному, тому що Прилуки знаходяться на трасі Суми-Київ. І ну, я розуміла, що не потрібна Городня в першу чергу як місто, потрібен Київ, потрібна столиця. І в будь-якому разі війська будуть йти практично через Прилуки, практично. І я казала, що якщо вже війна прийшла, то вона вже наздожене нас і там. І тут кидати батьків теж якось в самому прикордоні, я не знаю, ми з чоловіком якось навіть не обговорювали. Тобто ви вирішили залишитися так в місті? Чи були питання від ваших дітей якісь? Ну, старші, які там, очевидно, якісь звуки чув, чи вікно, там техніку, можливо, бачив, чи він розпитував про щось? Розпитував, постійно розпитував, але дитині зовсім важко пояснити, зовсім важко, такі дорослі речі. Намагалися своєю мовою, але ну, він судить іще з дитячої точки зору, з дитячої, що от не поділили іграшку ще там якусь, або, ну, от, це дитині важко пояснити, але весь час уже ми так м'яко думали на перспективу, що ну, знали, що це може продовжитись не на день, не на два, і зовсім не на три, як надіялися за кордоном. Тому ми готували його до такого, до таких дій досить тривалих. Молодший був просто переляканий. Молодший просто боявся, тому що коли вже сюди заходили війська, і масово заходили, і техніка постійно гуділа, постійно теж від батьків, від дідуся, бабусі передавалася той стан, зрозуміло, що діти зразу, як губка, впитують у себе все те, що навкруги, а ми не могли себе вести зовсім там тверезо і, не знаю, обдумано, тому що весь час думав, а як прогодувати сім'ю, а як діяти, а як виїхати так, щоб повернутися додому потім цілим там, чи після годинної поїздки. І постійно це от в душі просто все так переверталось. І діти це все сприймали, деякі удари на себе. І уваги стало надмірно над дітьми, тому що кожен раз хочеш його обняти, кожен раз хочеш коло нього побути, за руки тримаєш, що, в принципі, його не, ну, там, хлопців не хочеться відпускати від себе, і це їх, по-моєму, навіть трошечки лякало, тому що бачили, що всі просто оберігають і дітей не відпускають від себе навіть у власному будинку, в іншу кімнату. Чи думали ви про підготовку укриття якогось підвалу, чи був він у вас вдома? Такий випадок, що обстрілів, де б могли сховатися? Ну, стосовно укриття, так з цим у нас так важко склалося, тому що у погріб надто старий для того, щоб якщо, наприклад, навіть поряд потрапив якийсь снаряд, то я думаю, що погріб не витримав, завалився погріб. В нас був влазний. Просто в хаті, да, в літній кухні був влазний погріб. І нам, в принципі, видали, що це саме безпечне місце, хоча б від осколків, від такого. Якщо буде пряме попадання, то, в принципі, ніякий погріб і ніяке укриття не допоможе. В приватному будинку так точно. Тому що вони ж не обладнані спеціально і так далі. Приготували мінімальний запас їжі, свічки, воду, все, що можна було для того, щоб діти комфортно відчували, щоб підстелити щось, щоб можна було сісти, відпочити, вкрити. От.
Але місця на 6 людей, а власний погріб – це хіба що стоя, діти тільки можуть присісти. І в разі чого от у нас був такий план, що ми можемо заховатися тільки сюди. В іншому місці, навіть поблизу, у нас таких укриттів немає в приватному секторі. Обсяг продуктів, наскільки ви заготовлювали, наскільки ви бачили, що от вам вистачить спочатку? Ну, на який період має? В овочах такої недостачі, в принципі, не було, тому що приватний будинок, свій город, картопля є, і ми розуміли, що ми не пропадемо, поки є картопля. Переживали за те, що так як це було 24 лютого, і через кілька місяців почався би сезон посадки овочів, і найбільший страх був, щоб ми змогли посадити. Оце що було. Стосовно хліба і тому подібне, в перший день дійсно було страшно, тому що запаси борошна були невеликими, ніколи так не запасались, щоб сильно. От, але ми не розуміли, що буде далі, наприклад, з магазинами і так далі. І ліки. Це те, що лякало, те, що ми... За що ми переживали? Тому що у кожної є хронічні хвороби якісь, і батьки вже ж у віці, і потрібні були ліки, запас був, але запас був теж на деякий час. Так. Чи далі ви приходили на роботу, чи контактували з колегами? Контактували постійно. Постійно тримали в курсі, тут уже, скажімо, спрацювали не робочі моменти, а спрацювали вже чисто людські і згруповані. Ми, поки був зв'язок, поки він був ще якісний і нормальний, ми постійно зідзвонювалися, постійно обмінювалися порадами навіть, що робити, як краще зробити і так далі. Тобто вже була людська згрупованість, де можна дістати якісь продукти, де можна, тобто вже люди починали спілкуватися. Та раніше якось так не заходили в такі глибокі питання, не допомагали один одному по питанням там побутовим, а зараз вже почалося зовсім все по-іншому. І от якраз колеги, це одні з тих людей, з якими постійно мали контакт. Тобто ви більш на телефонному зв'язку. Чи ви також приходили на роботу і долучалися там до діяльності штабу, який розгорнувся в молодіжному в стінах центру? Чи ви більше часу проводили поруч із дітьми? Я більше часу вдома проводила. Там на роботі у тих людей, в кого взагалі не було укриття вдома, вони більше приходили туди до музичної школи, тому що там насправді надійне укриття, там хороше. І там стіни доволі такі безпечні, і люди туди підтягувалися для того, щоб знайти хоч якийсь там шматочок безпеки. Ніхто не знав, як буде далі, чи будуть обстріли, чи будуть штурм там міста і так далі. Тому що колони йшли постійно військових, ніхто не розумів. Тобто ми бачили, що вони йдуть в сторону Чернігова. Новин було відносно мало. І от якось там був такий центр згрупованості. Разом обідали, разом спілкувалися, готувалися, робили перев'язочний матеріал і так далі. Але я приїздила тільки кілька разів, тому що я живу надто далеко, і сама дорога була, м'яко кажучи, дуже небезпечна. Хоча в центрі я бувала вже пізніше, коли була можливість придбати хліб, я в центр їздила кожен день. Кожен день, через день. Там була деяка система для того, щоб всім громадянам вистачило хліба. Коли стояла в черзі, займала чергу, коли за талончиком на наступний день. Але дякуючи владі, ми хоча б мінімально, але були забезпечені продуктами, хлібом в тому числі. Про що люди говорили в черзі? От за продукт, за хлібом?
як вони відгукувалися про владу? Ну, я вам скажу так, що раніше, от коли я сюди переїхала, дуже багато людей все-таки, особливо старшого віку, згадували свої молоді роки, згадували Союз, як там було добре, як там було все, яке все було якісне, як все було, яке все було доступне. Хоча насправді наше покоління вже розуміє, що не зовсім то все так. От, а тоді, коли стояли в черзі, це було абсолютне розчарування з їхнього боку. Всі обговорювали, наскільки не розуміли, чи, можливо, так їм нав'язували. І так далі, і тому подібне. Тобто більшість, я за всіх не скажу, але більшість, ті, по крайній мірі, ті, хто говорив, говорили так. У всіх був страх, у всіх були діти, внуки і так далі. І люди обговорювали, як діяти далі, як зупинити. Тоді, коли почалися, наприклад, перші, коли люди виходили і зупиняли техніку, коли люди блокували шляхи, коли люди всіляко намагались перешкоджати і так далі, це все обговорювалось, все підтримувалось. Ті, хто, можливо, не підтримував цю думку, по крайній мірі, слухали це все. Можливо, стояли, мовчали, але слухали і робили висновки з цього. Це все корисно. Не чули ви таких от розмов вітально, щоб... Ні, ні. Такого, я думаю, що люди, які надто тішилися, вони мовчали, бо вони знали, що більшість їх не підтримує. Вітальних не було. Ну, я ні разу не чула вітальних. Чи достатньо вам було там коштів, готівки, я маю на увазі, на розрахунок? Чи за який там час, наприклад, почали знову одержувати ліки? Чи ви вирішили цю проблему забезпечення ліками своїх батьків? Ну, там уже далі наладився обмін. Між вже комунікація між громадянами і так далі, там вже трішки воно все саме по собі вирішилося. Ми знаходили сіль, ми знаходили все. Тобто ми вже навчились між собою так організовувати, в кого є щось надлишку давали. І це все згладилось. Просто що нам, можливо, нам зіграв на руку час, що в квітні ми вже були з оточення виведені. І, бо якщо би довше, то там уже я не знаю, як би було. А так як ми були відносно недовго, хоча нам здалося, що ми вже пару років по часу, дуже у нас по-іншому трошки плив час, у нас в принципі, матеріально, ми навчились ділитись, ми навчились по мінімуму використовувати продукти, економити і так далі. Тобто воно все якось налагодилось. Ну, завдяки людям. Тобто в місті такої паніки не було? Більше виглядало, що народ згуртований? Ну, паніка теж була. Паніка теж була. Тому що, я ж сижу з точки зору людини, яка живе в приватному будинку. Коли у тебе є картопля, то ти не так переживаєш. А якщо людина живе в квартирі, і, по суті, в неї запас продуктів обмежується пачка гречки, пачка рису, пачка цукру, то це зовсім інакше. І люди, які жили у квартирі, я ж не можу відповідати за моральний стан таких людей, але я знаю, що це, мабуть, було надто страшно. Надто страшно. Тому що в черзі я бачила дідуся, який у квартирі жив, і він купив півбуханки хліба і сказав, що це все, що в мене є. Це все, що в мене, і в мене більше нічого нема. Йому вже люди там дали, хто що дістав. По суті, людина не може, наприклад, якщо є черга за хлібом, людина стоїть за хлібом. В інший час, можливо, десь щось і можна було дістати, але він вже
став тут. Тим більше запаси дуже швидко розійшлися, ті, що ще магазини могли. Магазини, до речі, дуже мудро поступали, вони ділили на руки, деяку кількість видавали товару. Тобто не можна було в руки купити багато, да? Тобто намагались по совісті якось діяти, щоб максимально людям допомогти. Але паніка от була продуктова. Це було насправді страшно, бо пів міста не могло собі дозволити полізти в погріб і взяти картоплі. А була у вас інформація від місцевої влади, звернення які, що до громадян відносно паніки, відносно інформованості, що комунальні структури працюють, працює лікарня? Чи була така от інформація до нас? Ну, інформація по людям ходила буквально, проходила за півгодини з одного кінця міста в інший. І дуже таким великим вагомим показником було те, що міська рада працювала кожен день. Працівники виходили. Завжди міський голова був на місці. Якщо не було там голова десь по справам від'їжджав налагоджувати ситуацію, то були заступники. Тобто завжди, якщо і коли міська рада працювала, люди вже були більш-менш спокійні. І в кого які були питання, завжди могли прийти. Тим більше там організовувалось, тоді, коли вже пропав зв'язок, можна було подзвонити, стаціонарний зв'язок. Хоч на дві хвилинки можна було хоча б подзвонити рідним і так далі. Люди от від цього вони були трішки спокійніші, тому що не було такого, що там всі по будинкам і ніхто нічого не знає. По суті, ми знали, що робота проводиться, робота йде. І нічого не зупинилося, що всі шукають вихід, всі працюють. Тобто це відчуття, що про вас піклуються? Так, таке було. Ми завжди прокидалися і завжди, так, міська рада працює, все добре. Чи був зв'язок зі школою, от з вчителькою сина, чи була якась комунікація, можливо? З самого початку було, коли почалася війна, потім те, що писали в чат, більше заспокоювали і просили батьків трошечки займатися з дітьми. Я думаю, що в школі працюють такі самі люди і те саме емоційно відчували, що й ми. І підтримували, і, в принципі, так як я дзвонила, зверталась до вчительки, до своєї, то вона і нас емоційно підтримувала, і, ну, контакт був, але наразі, можливо, я тут винна, я не ставила навчання на перше місце. Перші два тижні, так точно, я не ставила навчання, я не, тут намагався поставити себе трошечки, той стан урівноважений більш-менш, а потім уже я зайнялась дитиною в плані навчання, мається на увазі. Тому що чомусь випало це, хоча от освіта мала би бути навпаки, можливо, відволікаючим таким фактором, хоча б для дитини, щоб її зайняти чимось, але от це опущення наше. Можливо. Це, напевно, емоційний стан такий, коли ти не думаєш про якісь речі, а більше. Ну, я навіть і не впевнена, чи змогли би вчитися діти. Не знаю. Зараз вже важко про це судити, і вже ж не повернеш, і не знаєш, як було би. А про що зазвичай не говорили в присутності дітей? От чого, яких розмов намагалися уникати? Не уникали нічого. Тобто діти, ми прийняли зразу рішення про те, що діти мають про це все знати. Можливо, не в тій формі, не в формі дорослих розмов. Ми старались при дітях м'якше обговорювати ці всі ситуації, але обговорювати всі ситуації. Щоб вони розуміли наш стан, що зараз відбувається, що буде можливо, що буде далі і так далі, і тому подібне. Тому тут у нас обмежень таких не було.
Як був настрій у батьків? Панічний? Чи вони стримували емоції? І зрозуміло, що для них був от така шокуюча, очевидна новина, але їх реакція на цю новину? Ну, спочатку була дуже шокована родина, вся була шокована і була паніка. Але згодом все-таки люди із більшим життєвим досвідом швидше взяли себе в руки, швидше за всіх. І почали, по суті, давати нам поради, що зробити, як зробити, можливо, і так далі. Тобто вони якось стали нас направляти. І ми якось теж за ними почали трошечки брати себе в руки. І от, наприклад, те саме борошно, у нас був запас зерна для господарства. Батько знайшов мельницю, змолов там грубу муку, але тим не менше приніс, уже можна просіювати, можна вже щось, вже якийсь запас є. І якось воно, це такі батьки, такий був фактор, такий, не знаю, для наших емоцій стримуючий. От вони якось так швиденько зібрались. Тим більше в них більше знайомих. Ми молоді, і, наприклад, я у цьому місці зовсім небагато знайомих маю відносно, тому що не друзів дитинства немає, ні. Тобто так уже все, що за 2 роки змогла набути, так, але такої розгалуженої, да, не було розгалуженості. А у батьків багато знайомих, вони знали і ремісників, хто може там щось відремонтувати, вони знали, в кого є якесь обладнання і так далі, і тому подібне. І воно так от якось саме собою почали ми адаптовуватись, ну, намагатись тримати себе в руках, тому що така ситуація, я думаю, ну, тут на пальцях можна перерахувати тих, хто міг би з холодною головою почати отак от жити одразу в нових реаліях. Коли зник зв'язок? Наскільки страшно стало в той момент? Це, мабуть, було саме найстрашніший період, коли не було зв'язку, коли не було світла. Оце було саме страшне, тому що, по-перше, інформаційний вакуум повний. Не можна було не зв'язатися ні з ким. Ти не знав, що діється. Тобто ти знаєш, що діється в твоєму місті, і більше нічого. Ти не знаєш, чи продвинулись війська далі. Що з Україною? Що з твоїми рідними? Це було просто сказати, що жах, так це нічого не сказати. Кожну хвилину ти перевіряв, от з телефоном почав жити. Якщо до цього телефон був, не знаю, другорядним якимось предметом, який навіть не брався до рук практично, то зараз кожні там 30 секунд, хвилину ти перевіряв зв'язок, перевіряв інтернет, але, на жаль, цього всього не було. І зв'язатися ні з ким не можна було. Хоча через деякий час, мабуть, я не знаю, чи доба пройшла, чи більше, люди почали розказувати про те, що є місця, де все-таки цей зв'язок трішки, але ловить трішечки. Нові телефони не брали, ми шукали старі телефони кнопочні, де чомусь зв'язок краще ловився. Їздили в ті місця, щоб хоча б там на хвилинку, на 2 хвилинки подзвонити, передзвонити, дізнатися, що. Ми одразу дзвонили, все, ми живі, що там? Що там? І нам вже розказували коротко про ті новини, які відбувалися в країні. Оце от єдине, що ми живі і що там. Як ви заспокоювали молодшого сина, от якому було страшно? Що на нього найбільш так впливало, от коли він приходив вже в норму? Ну, скажімо так, що в норму, мабуть, вони не приходили. Вони весь час перебували, вони були перелякані, вони були дуже... Тому що 24-го зайшли війська, а 26 лютого
У нас тут під лісом, біля лікарні, почали вибухати бензовози і так далі. Це вже, можливо, після війни вже більше висвітлиться. Там, де були згрупування російських військ і техніки, почалась бавовна, дуже голосна. І мені це буквально було через ліс, все було видно, і ці всі вибухи, і все. І я не знаю, як у нас і вікна, здається, я не знаю, як вони повилітали. Такої потужності був вибух, хоча ми далеко, але я стояла в хаті, мене все піді мною, здається. І ось цей, буквально 2 дні війни, насиченість оця, танки, техніка, війська, вибухи і так далі, з самого початку задали отой емоційний стан для дітей, який вже потім був аж до, і задовго вже після того, як війська відійшли, і, можливо, і зараз десь щось голосно, більш голосніше стукне, грюкне, десь дверми трошечки не втримаєш, то діти все одно, і я думаю, що це ще довго буде, і заспокоїти їх – це хіба час. То, що ми пояснювали, намагалися згладити, це зовсім от капля морі. Коли з'явилася можливість виїхати звідси, наприклад, через Білорусі, окремі люди виїжджали на Польщу, чи не розглядали ви для себе такий варіант? Ні, не розглядали, було надто ризиковано. Через іншу країну, чи через не зовсім дружні країни, це навіть у нас не обговорювалося. Ми знали, що є така можливість, ми знали, що люди виїжджали, але у нас в сім'ї це не обговорювалося. Ніхто б не поїхав. Діти далі двору вашого за час, коли місто знаходилося в оточенні, виходили чи виїхали? Ні разу. У нас просто будинок знаходиться, можна сказати, на трасі. І будь-яка техніка, яка проїжджала біля нас. І часто під нашим двором влаштовували пікніки. І ввечері, особливо ввечері по-темному. І ми, коли виходили зранку, ми бачили залишки цих зупинок, тому діти не те, що не виходили, це навіть у нас не відкривалась фіртка, окрім дорослих, ніхто не міг за межі вийти. А ви, якщо виїжджали в місто, це велосипед було? Так. І, очевидно ж, не дуже комфортно почувалося, коли їхали. Чи не було у вас моментів, такі зіткнення з непроханими гостями? Не раз було, не раз. Не було. Було не раз. Було не раз. Діалог у мене був тільки один раз. А стосовно виїздів, від мого будинку до центру міста дуже великий відрізок дороги прямої. По суті, нікуди навіть заховатись. Просто прямий, без провулків, там буквально доїхати треба до провулків. І часто колони переганяли. Або на зустріч їхали колони, або переганяли в напрямі мого руху. І це було надзвичайно страшно, тому що іноді я намагалася вести себе спокійно і не провокувати нікого нічого. Я не знала, як вони. Хоча все-таки страх – така річ. Я говорю, що сильніше в кермо, закривала очі, по можливості, або відводила в сторону, щоб не дивитися, тому що боялась спровокувати, насправді, це було дуже страшно. Я їхала, я знала, що мені їхати треба, я не можу розвернутися назад, я не можу зупинитися, я можу тільки їхати вперед, і все. І от у нас постійно рух цей був на цій трасі, рух був безкінечний, тому тут або сидіти вдома і не виходити, але потреба була, і треба було ризикувати.
тому приходилось. От ви сказали, що один раз вам довелося з ними спілкуватися. Як це виглядало? Це була охорона біля міської ради. Грубо кажучи, вони під'їхали машиною, чи я не знаю, хто це, що це. Вони були з автоматами. Я була там поряд, і я бачила, що просто я була не сама. Люди зупинялися, і люди вели дуже неприємний з ними діалог, намагались їм пояснити, що їх тут ніхто не чекає, що вони тут не потрібні. Після 10 хвилин, мабуть, цих всіх розмов стало зрозуміло, що говориш зі стіною. Тому що ти їм говориш, що ви вторглися на чужу землю, а вони кажуть, а що вам погано живеться? Ваші артисти у нас заробляли великі гроші, везли до вас в Україну. І ви живете, по суті, на... Якщо б не Росія, так ви б тут стільки б не заробляли. І скільки ваших заробітчан у нас? Так що зупиніться, притримайте свої фрази, будь ласка, і насолоджуйтесь тим, що зараз відбувається. І їх молоді хлопці, їх абсолютно, ну не знаю, я ж кажу, як зі стіною, на будь-який наш аргумент приходив їхній аргумент, причому як з методички, наче відрепетирований. І посмішки, тобто ти не смієшся, коли з ними спілкуєшся, тобі досадно, ти, у тебе і лють, і страх, і все, от оці всі емоції змішалися, не знаєш, як себе тримати, а вони абсолютно були спокійні, абсолютно, і з посмішкою. Ну, для них... Це були росіяни чи хтось інший? Я думаю, ми ж не питали, звідки вони там були. Це не були? Ні. Такі, я думаю, що росіяни. От, говорили російською мовою. Без акценту, гарною, чисто російською мовою. Але я просто зрозуміла, що це все... Вони ніби насміхалися, знаєте. Тобто їм абсолютно... Вони приїхали виконувати якесь завдання. Їм було все одно. Ви виїжджали в місто. Як вас відпускав чоловік? Як він до ваших виїздів стався? Чи... Ну, чоловік ж теж виїжджав. Ми вдвох виїжджали, батьки виїжджали по черзі. Єдине, що з дітьми хтось лишався, бо ми лишалися з дітьми, бо батьки лишалися з дітьми. Отак от і чередувалися. Тобто залишалося завжди не менше двох? Не менше двох людей. Двоє-троє людей. Я виїжджала не так часто. В основному я їздила... З самого ранку, самого-самого раннього ранку, діти ще спали навіть. І коли я поверталася, по суті, я ще свій день не втрачала, і день з дітьми не втрачала. Тим більше займатися було чим, уже ми на той момент трошечки оклигали і розуміли, що потрібно чимось займатися, потрібно працювати, хоча б повсякденні справи виконувати. Ну і так. Чи були якісь от ваші справи, які допомагали відволіктися і трохи, ну, від реалій відійти? Ну, скажімо так, все, що я любила до того, все, що мені давало, я вишивала. Вишиваю зараз уже. От я про це хотіла запитати. Але я до року я взагалі не торкалась. Я не могла, не те, що я не могла навіть глянути в ту сторону. Все, що мене надихало, все, що я любила, все мені відсікло просто. Читання художніх книжок, художніх саме, да? Ні. Вишивання – ні. Якісь в'язала теж, аж любила страшно і, в принципі, потрібно було деякі речі там… створити. Ні, в мене все. Все, що приносило задоволення. Я не знаю, як це називається з психологічної точки зору, але от у мене сталося так. І радості ніщо, окрім дітей, мені взагалі не приносило. Взагалі.
кімнатні рослини, там, ті, які до війни, ти, там, не знаю, кожен день заглядав, прийшов, полив, пішов, все. І отак от у мене після деокупації території і ще дуже довго. От буквально я стала відходити от цієї, от, мабуть, після Нового року. Тобто від понад півроку? Більше, так. Більше, майже рік.